Літо – спека, небезпека. Надто, коли до палючого сонця приєднується і сильний вітер. Часто це і стає передумовою для лісових та польових пожеж, кажуть надзвичайники. Нещодавно у Волочиському районі вони ліквідували займання після жнивних залишків. Поле вже було зібране після врожаю і на приватному секторі десь пройшло займання, що частково перекинулося на стерньові залишки. Як виявилося, пустила півня 67-річна місцева жителька. Жінка надумала спалити сміття і розпалити багаття вирішила на власному городі. А далі вже втрутилася стихія. Сильний вітер розніс полум'я аж до поля. Ну що, вийшла по возу, побачила вогонь, наробила крику, почали тушити. Не даємо ради. Та коли зрозуміли, що самотужки впоратися з вогнем не вдається, викликали пожежників. Ті ж зреагували миттєво. Завдяки їх оперативності пожежа не набула грандіозних масштабів. До місця пожежі було негайно відправлено одне відділення частини в складі 4 чоловік. До гасіння пожежі також було залучено місцеву пожежну команду села Гарничівка. Пожежу було локалізовано о 13 годині 35 хвилин, ліквідовано о 13 годині 40 хвилин.